Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. На Тернопільщині у всіх 5 округах опрацювали 100% протоколів. У Збаразькому 164-му окрузі завершили перерахунок голосів з дільниці, яка подала в окружну комісію недостовірні дані. Не змогли скористатися програмою «Доступні ліки». В аптеці 2-ї Тернопільської поліклініки 53 тернополян з цукровим діабетом, астмою і серцево-судинними захворюваннями. До Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм в Тернополі відкрили фотовиставку «Любов без обмежень». На Тернопільщині в усіх 5 виборчих округах опрацювали 100% протоколів. Сьогодні підрахунок завершили в 164-му окрузі. Там проголосували 108 759 осіб. В окрузі на першому місці Петро Порошенко, друга Юлія Тимошенко і третій Володимир Зеленський. Врешті 4 окружних виборчих комісіях бюлетені підрахували вчора, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Проголосували 536 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідирує по 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували понад 25% виборців. На 20-ту годину в Україні опрацьовано 99,77% бюлетенів. Проголосували понад 18,5 мільйонів осіб. Рейтинг кандидатів в Україні такий. Понад 30% у Володимира Зеленського. Петро Порошенко набрав майже 16%, Юлія Тимошенко – понад 13%. У Юрія Бойка – майже 12% та в Анатолія Гриценка – майже 7%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На окружній виборчій комісії номер 164, що у Збаражі, перерахували кількість голосів за 5 кандидатів на пост президента України. Це бюлетені дільниці номер 610-754, що знаходиться у Підволочиську. Члени цієї дільниці допустили помилки у підрахунку голосів за 2 кандидатів у протоколах і не написали кількість голосів на 3 упаковках з виборчими бюлетенями. Як перераховували голоси, бачила Богдана Сарабун. Засідання розпочалося о 15-й годині. На ньому присутні 28 членів окружної виборчої комісії номер 164 та голова і секретар дільниці номер 610754. Всі члени комісії проголосували за те, щоб відкрити опечатаний кабінет і повторно перевірити протоколи та бюлетені з голосами виборчої дільниці номер 610754. О 15:10 у присутності правоохоронця члени комісії розпечатали кабінет. Зараз вони звіряють 2 протоколи виборчої дільниці номер 610754. Шевченко в одному 12, в іншому 2. Шевченко в 2 протоколах, в першому і в другому екземплярі були розбіжності між... От Ляшко в одному протоколі було записано 34 голоси, в іншому протоколі, в другому екземплярі, було ці 34 голоси віднесені до Литвиненка. Ну, ніби порахували, що це може бути чисто механічна помилка людини, яка переписувала. Але ж в цьому ж протоколі виникла ще одна ситуація. За Шевченка Олександра Леонідовича в одному протоколі 12 голосів, в другому 2. Цьому комісія вирішила переглянути взагалі цієї комісії всі запаковані бюлетні. При теперішній перевірці вияснилося, що на упаковках Тимошенко, Порошенка і Ляшка взагалі на упаковках з бюлетнями не вказана кількість. Члени комісії розривають опечатані упаковки з бюлетенями і перераховують голоси. 8, 9, 10. Ми маємо це все опечатати. І зараз в присутності членів дільничної виборчої комісії вже протокол складає окружна виборча комісія. Члени виборчої комісії голосують за те, щоб внести уточнені дані в новий виборчий протокол. Після цього вони пишуть кількість голосів на упаковках з виборчими бюлетенями, де були відсутні дані. На упаковках ставлять печатки окружної виборчої комісії номер 164 та виборчої дільниці номер 610754. Упаковки з бюлетенями ставлять у ящик. Його підписують і скріплюють клейкою стрічкою.
Після перерахунку виборчих бюлетенів члени окружної виборчої комісії опечатують кабінет. Встановили реальні результати. Просто ми бачимо, що тут в протоколі, не, можна сказати, що це була неуважність членів комісії і керівного складу. Крамоли ніякої там не було. Результати об'єктивні встановлені. Значить, зараз ми, наш, я знаю, секретар і члени комісії перепишуть. Комісія має бланки своїх протоколів. На їхніх бланках ми оформляємо цей протокол, підписуємо всі і відпускаємо комісію додому. Секретар виборчої дільниці номер 610754 Мар'яна Гладиш під наглядом членів окружної виборчої комісії вносить уточнені дані у виборчий протокол. Після цього протокол мають підписати члени окружної виборчої комісії. Коментувати ситуацію Мар'яна Гладиш та голова дільниці номер 610754 Ганна Кравчук відмовилися. Не на камеру повідомили, допустили помилки через поспіх. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входять Збаразький, Лановецький, Підволочиський і Шумський райони. Працювали 308 дільниць. Троє тернополян, які мають цукровий діабет, астму і серцево-судинні захворювання, не змогли сьогодні отримати медичні препарати за програмою «Доступні ліки» в аптечному кіоску номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Чому, дізнавалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Тернополянка Віра Рудницька прийшла на консультацію до сімейного лікаря Світлани Талаш. Жінка хворіє цукровим діабетом. Каже, придбати медикаменти за програмою «Доступні ліки» не може. Світлана Володимирівна мені виписала, аптека 168 дала мені одні лікарства, а других нема. І я дзвонила, і нема. От тепер з того першого числа сказали, буде електронна запис, і буде лікар на комп'ютер вносити фамілію мою, і я тоді прийду в аптеку, може, то буде і краще. Це аптечний пункт номер 3 у 2-й міській поліклініці. Він обслуговує пацієнтів за програмою «Доступні ліки». Тернополянин Михайло Скорик не може отримати таблетки для серця. Поясніть мені, що то? Ця програма закрита. Як програма закрита? Де то написано? Програма закрита. Відкриваються доступні ліки по електронному рецепту. А в неї там немає? Спитайте, що з 1 квітня, а до 26-го, як я можу його вам відпустити, як мене його ніхто не прийме і не погасить? Але я раніше приходив, ви що? Було товару, значить, товар скінчився. А тепер що мені робити? Ідіть в охорону здоров'я, хай вам пояснить. А я годен ходити? Я був на тому тижні, від цукрового діабету мені дали, від серця, то кажуть, нема в наліччі, прийдете пізніше. Я прийшов ото сьогодні, бо вчора не міг. Мені відказали, кажуть, що вже не діє. Та програма «Доступні ліки» працювала до 1 квітня. З 1 квітня має працювати електронні рецепти. А тепер чекаємо, коли запуститься програма «Електронні рецепти» і почнемо забезпечувати медикаментами і відпускати їх хворих. Бо до 1-го ми роздали все, що в нас було. Тепер вже буде нова постанова, нові медикаменти, і ми будемо поповняти запаси. Отримати ліки за цією програмою можна буде до кінця цього тижня, повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя Надія Боднар. За її словами, коли запрацюють електронні рецепти, пацієнти отримають смс-повідомлення. З 1-го числа в нас є деякі затримки з випискою цього, з отоваренням, верніше, рецепта. Чому? Тому що для того, щоб виписати рецепт, необхідно, щоб була така інформаційна система, яка може цей рецепт доставити до Національної служби здоров'я. Зараз дозвіл, тестування пройшли і дозвіл отримали на транспортування цього рецепта дві інформаційні системи, однією з яких ми зараз ведемо переговори, підписуємо всі документи на цю роботу і сподіваємося, що буквально день-два і в нас запрацюють ці електронні рецепти. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.
Доступні ліки – це урядова програма, яка передбачає повну або часткову оплату лікарських засобів з державного бюджету, розпочала працювати в квітні 2017 року. Нею можуть користуватися пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу. В Тернополі цією програмою користуються 60 тисяч осіб, повідомила Надія Боднар, заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя. Фотовиставку «Любов без обмежень» відкрили в приміщенні громадської організації «Центр розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик» у Тернополі. До неї увійшли світлини 10 сімей, у яких виховують дітей з аутизмом. Експозицію створили до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм, який відзначають сьогодні. На фотографії наша сім'я, наш синочок Дмитро, якому 4,5 роки, який зранку був на занятті, зараз він в садочку. Не всі діти з аутичними спектрами готові легко фотографуватися, але в даній ситуації класний підхід фотографа. Галина Федорович каже, свого сина на терапевтичні заняття до Центру розвитку дітей «Золотий ключик» водить близько року. Це керівник цього центру Світлана Гуцуляк. Батькам дітей з аутизмом сьогодні вона роздає інформаційні листівки, в яких написано про ознаки аутизму. Листівки батьки мають розповсюдити. А Галину Федорович вона попросила роздати їх на заходах міського центру фізичного здоров'я населення, який Галина очолює. Всім батькам передаємо такі листівочки, які вони можуть розмістити в медичних закладах. Раді, що ми маємо можливість співпрацювати з міським центром фізичного здоров'я і що ви будете також розміщати інформацію про обов'язково під час заходів, які проводимо власне безпосередньо в місті Тернополі, де багато дітей, багато батьків. І я думаю, ця інформація їм буде дуже корисна. Коли ми бачили певні такі дзвіночки, перші, що з нашим сином щось не так, дуже це підтверджувала вихователь в садочку. І власне інформація про аутичні спектри, які є в дітей, ми знали завдяки буклетам в поліклініках. Це учасники виставки. П'ятирічний Максим Дідура та його мати Христина. Хто тут є? Мама. Що ти показував? Клас? Клас. Ану, покажи клас. Молодець. Це наша фотографія. Дуже було весело і цікаво, і нам всім сподобалося, і Максимкові, і мені. Максимку все слухав, виконував добре. Мати Максима каже про те, що у сина аутизм, дізналася, коли йому виповнилося 3 роки. Перше, що насторожило, у тому віці хлопчик ще не розмовляв. Тоді жінка звернулася з сином до лікарів, і ще Максим почав відвідувати терапевтичні заняття у «Золотому ключику». З того часу, розповідає мати, хлопчик почав розмовляти та спокійно реагувати на зміну середовища. Тому, каже Христина, також розповсюдить листівки і розповість іншим батькам, як розпізнати аутизм і куди звертатися. Можна всім знайомим, друзям розповсюдити, щоб батьки могли прослідкувати, в кого на ранньому віці, в кого можуть бути якісь проблеми, щоб виявити і щоб поскоріше допомогти своїм діткам. Світлини сімей протягом 5 днів минулої п'ятниці робила фотограф Оксана Гоменюк. Сьогодні вона у Хмельницькому, тому про фотосесію розповіла телефоном. Я вирішила залучитися до фотографування, коли стикнулася, що дітки, які відрізняються своєю поведінкою, вони стикаються з проблемами несприйняття. І мене це почало цікавити, чи ми можемо допомогти адаптуватися цим діткам, як донести людям інформацію, щоб вони не боялися контакту з цими дітьми. З такими дітками працювати важко, оскільки їх потрібно постійно зосереджувати їхню увагу. Фотовиставку до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм у Центрі розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик» організували вдруге, каже керівник організації Світлана Гуцуляк. Ми хотіли показати сім'ї, які виховують діток з аутизмом, ми хотіли показати про прийняття, про те, що з аутизмом можна жити і бути щасливими, про те, що наші дітки також повноцінні члени суспільства, і якщо вони зростають в любові, в сім'ї, тоді в них є всі шанси бути успішними. Виставка діятиме до кінця квітня, каже Світлана Гуцуляк. Також у цей період батьки дітей з аутизмом розповсюджуватимуть інформаційні листівки, які їм сьогодні роздали. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Громадська організація «Центр розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик» діє в Тернополі з 2012 року. До неї входять 80 сімей, у яких виховують дітей з аутизмом, каже керівник організації Світлана Гуцуляк. Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм відзначають 2 квітня з 2008 року. Цю дату встановили рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 18 грудня 2007 року. В Тернополі цей день відзначають з 2012 року. На
Найкращим спортсменом березня в Україні став чемпіон світу тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. За його кандидатуру проголосували сьогодні на засіданні Національного олімпійського комітету України, повідомив його прес-аташе Іван Бондарчук. Було 12 претендентів, всі 5 членів Національного олімпійського комітету України обрали Підручного. Комісія, експертна комісія Національного олімпійського комітету, яка діє відповідно до положення, аналізували виступи наших спортсменів у березні, були відзначені високі результати наших біатлоністів. Окрім Дмитра, нагадаю, у нас була бронза в жіночій естафеті. Також у нас є за минулий місяць призери і чемпіони Європи з карате. Успішно виступали наші гімнасти на змаганнях Кубка світу. Стрілки успішно здобували нагороди на чемпіонаті Європи. Тому, в принципі, десь понад 10 таких основних кандидатів розглядала комісія. Відповідно, положення визначено, що за кожен ранг змагань і за кожний гатунок медалі спортсмену нараховується певна кількість балів. І відповідно до нарахованої кількості балів головним претендентом став Дмитро Підручний, бо його досягнення перемоги на чемпіонаті світу з біатлону стала головним досягненням українських спортсменів в березні місяці. Тому комісія визначила саме Дмитра найкращим спортсменом, а Юрая Санітру, старшого тренера чоловічої збірної з біатлону, найкращим тренером. І нам вдалося зв'язатися із Дмитром Підручним. Він прокоментував рішення Національного олімпійського комітету так. Мріяв про цю нагороду і нарешті ця нагорода також є в моєму. Моєї колекції. Зараз відпустка, просто відновлюю і моральні, і фізичні сили для того, щоб почати в травні підготовку до наступного сезону. 10 березня 2019 року в Естерсунді в Швеції він став першим українцем-чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідувані на 12,5 кілометрів. Дмитру Підручному 27 років, народився в селі Острів Тернопільського району, кар'єру в біатлоні розпочав у 2005 році, в 2012-му увійшов до складу збірної України з біатлону. Він капітан чоловічої збірної України, учасник збірної України з біатлону на зимових Олімпійських іграх в Сочі в 2014 році і на зимових Олімпійських іграх у Пхьончхані в 2018 році. І на сьогодні це всі новини. Завтра о 7:30 про події в області вам розповідатиме моя колега Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.